Слава Богу, брати і сестри! Перше, чим почати наше богослуження, почну я Слово Боже, помолимося. Встанемо, помолимося. Боже єдиний, Боже святий, Боже праведний, я прошу Тебе, Боже, благослови ход цього служіння. Боже, о Божестві, Боже праведний, благослови. Благослови ход цього служіння, благослови проповідуючи слово Твоє святе. Ісус. Боже милосердний, праведний, святий, я Тебе дякую з моїми братами і сестрами, котрі Ти благословив сьогоднішній день на роботах, школах, коледжах. Господи, в дорогах Ти благословив кожного з нас. Ти послав мирний, спокійний час, без бур, без ураганів, без всяких стихійних бедствий. Ти послав благословенну погоду, як весняна погода. Сонечко світило. Слава, слава Тобі. Слава Тобі за те здоров'я, яке Ти даруєш кожного із нас, і благословляєш нас і наші сім'ї. Тому ми зібралися в той вечірній час не для чого іншого, аби слухати Твоє небесне Слово, славити ім'я Твоє за всі Твої милості і благодіяння. Читаю я Слово Боже, яке записано 5 глава Євангелія Іоанна із 39 вірша. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне. Но вы не хотите прийти ко мне, чтобы иметь жизнь вечную. Не принимаю славы от человеков, но знаю вас, вы не имеете в себе любви к Богу. Я пришел во имя Отца Моего, и не принимайте меня. А если иной придет во имя Свое, его принимайте». Как вы можете веровать, когда друг от друга принимаете славу, а славы, которая от единого Бога, не ищете? Не думайте, что я буду обвинять вас пред Отцем. Есть на вас обвинитель Моисей, на которого вы уповаете. Ибо если бы вы верили Моисею, то поверили бы и мне». потому что Он писал о мне. Если же Его Писание не веруете, как поверите моим словам? Написано спочатку, исследуйте Писание, и вы думаете иметь жизнь вечную. Я вам скажу, сколько бы мы тут не сидели, не слухали Слово Боже, мы Его не только старший и молодший не можем запам'ятать. Поэтому и Христос сказав 5 глава, 39 вірша, «Ісследуйте Писання, якщо думаєте, життя мати вічне. Якщо не думаєте, життя вічного мати, тільки так приходимо, аби побачитися з братами і сестрами, молодь, то ми не будемо мати життя вічного». Написано 5 глава Коринфян, 2 послання, Коринфян, 5 глава. «Когда наш дом, эта хижина разрушится». Мы имеем дом на небе, дом нерукотворный, дом вечный и святой. От того и воздыхаем, чтобы нам не совлечься, а облечься. Так Слово Боже говорит. Хочемо ми мати дом на небі, дом нерукотворний, дом вечний і святой. От того і треба ісследувати Писання. Ісследувати Писання. Слово Боже говорить, Битіє 1 голова каже, вначале Бог сотворил небо и землю. Земля была безвидна, и пуста, и тьма над бездною. И Дух Божий носился над водою. И сказал Бог, да будет свет, и стал свет. И отделил Бог свет от тьмы. Мы отделены от тьмы. Мы есть свет. И Матвія 5 глава каже, и если свет ваш, як тьма, то якая може бути тьма? Поэтому мы збираємося в даний час і в середу, і в неділю, рано і ввечері збираємося, щоб слухати Слово Боже, і не тільки слухати, а виконувати його в житті. Слава йому за всі милості, хай буде вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми всі разом заспіваємо молитовний псалом «Почуй мене, Боже, коли я сумую». Почуй мене, Боже, коли я сумую, коли моє серце втомилось страждать. Почуй, потягай мій, лежи за спиною, уста. Дорогі брати і сестри, скажемо слава нашому Господу. Не всім даний цей час прибути на це місце, але ми тут на цьому місці для того, щоб слухати Слово Господнє і направити помисли свої і думки свої на Боже Слово, яке сьогодні будемо чути. Я буду читати Єзекіїля, 18 глава, і буду більше сьогодні читати. І з першого стишка буду и попорядочно. «И было ко мне слово Господнее, зачем вы употребляете в земле Израилевой эту пословицу, говоря, отцы ели кислый виноград, а у детей на зубах оскомина? Живу я, говорит Господь Бог, не будут впредь говорить пословицу эту в Израиле. Ибо вот, все души мои, как душа отца, так и душа сына мои. Душа согрешающая, та умрет. Если кто праведен и творит суд и правду, на горах жертвенного не ест, и к идолам дома Израилева не обращает глаз своих, жены ближнего своего не оскверняет их свежение, во время очищения нечистот ее не приближается, никого не притесняет, должнику возвращает залог его, хищения не производит, хлеб свой дает голодному, и нагого покрывает одеждою, в рост не отдает и лихвы не берет, от неправды удерживает руку свою, суд человеку с человеком производит правильный, поступает по заповедям моим и соблюдает постановления мои искренно, то он, праведник, он непременно будет жив, говорит Господь Бог. Но если у него родился сын-разбойник, проливающий кровь, и делает что-нибудь из всего того, чего он сам не делает совсем, и на горах есть жертвенные, и жену ближнего своего оскверняет, бедного и нищего притесняет, насильно отнимает, залога не возвращает, и кидалом обращает глаза свои, делает мерзость, в рот сдает и берет лихву, то будет ли он жив? Нет, он не будет жив. Кто делает все такие мерзости, тот непременно умрет, кровь его будет на нем». И дальше читаем. «Но если у кого родился сын, который, видя все грехи отца своего, какие он делает, видит и не делает подобно им». И 17-го каже, «То сей не умрет за беззаконие отца своего, он будет жив». Я коли читав цю главу і роздумував, мені так положилось на серце, от є віруючі батьки, да? А діти в них чомусь не віруючі. Ну, є такі діти, що думають, якщо мій тато святий, якщо він ходить в церкву, навіть якщо він проповідує, навіть якщо він і пророчествує, то це не значить, що це буде спасіння для цього сина. Цей син має сам пізнати Бога. Тут ясно говориться, Бог сказав, душа, 4 стишок, душа согрішаюча, та умрет. І далі будемо читати з 18 стишка. «А отець його, так как он жестоко притеснял, грабил брата и недоброе делал среди народа своего, вот он умрет за своє беззаконие». Як важливо сьогодні зрозуміти нам, що якщо навіть батьки неправильно поступають, то дітям нема різниці в якому віці. Ми всі маємо батьків, кого може вже немає їх, але ми знали життя їхню. І як важливо, щоб нам, якщо вони не живуть по Слову Божому, якщо вони неправильно ходять перед Богом, не потрібно нам так само поступати. Тут каже, що говориться за сина, но если у кого родился сын, который, видя все грехи отца своего, какие он делает, видит и не делает подобного, то Бог каже, що він буде живий, він буде жити. І, наприклад, це примір Гедіона, коли він зустрівся з Богом, і Бог йому сказав, зроби і розгруз жертвенник Ваала, який у отця твого. І як важливо для нас, що навіть якщо ми бачимо, що життя батьків наших неправильно, нам треба направити свій зір на Бога. Але ми самі цього не зробимо. Нам потрібно, щоб нас водив Дух Святий. Маючи силу Духа Святого, ми зможемо правильно поняти путь Божий, правильно зрозуміти Слово Його. І далі будемо читати з 20-го стишка. «Душа согрешающая, она умрет. Сын не понесет вины от отца, и отец не понесет вины сына. Правда праведного при нем и остается, и беззаконие беззаконного при нем и остается. И беззаконник, если обратится от всех грехов своих, какие дела, и будет соблюдать все уставы мои, и поступать законно и праведно, жив будет и не умрет. Все преступления его, какие делал он, не припомнятся ему в правде своей, которую будет делать он, жив будет». И дальше Бог каже, «Разве я хочу смерти беззаконника, говорит Господь Бог, не того ли, чтобы он обратился от путей своих и был жив, и праведник? Если отступит от правды своей и будет поступать неправедно, будет делать все те мерзости, какие делал беззаконник, будет ли он жив? Все добрые дела его, какие он делал, не припомнятся, за беззаконие свое, какое делает, и за грехи свои, какие грешен, он умрет». И дальше будем читать с 30 стишка. «Посему я буду судить вас, дом Израилев, каждого по путям его, говорит Господь Бог. Покайтесь и обратитесь от всех преступлений ваших, чтобы нечестие не было вам преткновением. Отвергните от себя все грехи ваши, которыми согрешали вы, и сотворите себе новое сердце и новый дух. И зачем вам умирать, дом Израилев? Ибо я не хочу смерти умирающего, говорит Господь Бог, но обратитесь и живите». І хай допоможе нам Господь Бог, каже, що Він хоче житті, Він не хоче смерті грішного. І тому, якщо ми до цього часу щось неправильно робили, не жили по слову Господньому, не виконували заповіді Його, ще для нас є час. Ще Бог привів на це місце нас, щоб ми обратилися до Нього і були живі, і ходили істинно перед Богом, і будемо мати життя вічну. І помолимося, щоб Бог благословив наші серця, щоб ми чули слово, яке ще буде читатися з цього місця, і пісні, які будуть, і, може, стішки, які будуть. І хай це все на завдання нас буде для того, щоб ми обратилися до житті, до Бога, який має життя вічну. Амінь. Благословений Бог, я тобі сердечно вдячний, що ти нас привів на це місце. Слава тобі, Боже, що ти милостю свою ще не отняв нас, а дарував нам можливість знову прибути на це місце. Боже, послухати слово Твоє, Господь, послухати, Господь, все, що ти будеш говорити до нашого серця, Господь. Боже, Господь, слово Твоє говори, Господь, що ти не хочеш смерті грішного, Господи. Боже, хочеться, щоб, Господь, слово Твоє, Господь, було почути кожним серцем, Господи. Боже, щоб кожен зрозумів, Господи, що ми повинні з Тобою зустрітися, мати цю зустріч, Господи Боже. Неправедність наших батьків спасе нас, ні, Господи, але коли ми пізнаємо Тебе, Господь, коли ми приймемо Тебе як лічного Спасителя, Господи, тому що Ти за кожного постраждав. Алілуя, слава Тобі, Господи. Просимо Тебе, благослови, Господи, на дальніше це служіння, Боже. Открой наші, Господи, серця, Господи, почуй, Господи, Боже. Освяти і чисти, Боже, всякій мерзості, Боже. Уста, серця, Господи, глаза, Боже. Щоб ми, Господи, могли прийняти те чисте слово, Господи, і, Господи, жити ним, Господи, тому що Ти даруєш життя, Боже. Прибудь нам, даши, благослови, Господи, служителів Твої, Господи, проповідуючи, хто буде говорити з цього місця, Господи, Боже. Хай, Господи, сила Твоя наповняє уста їхні, Господь, і Дух Святий, Господи, хай веде роботу в народі Твоєму, Господи. Просимо імені Твого, Ти благослови, прибудь нам, даши, Тобі, хай несеться вічна хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми ще один молитовний псалом заспіваємо «Будь милосерд ко мне, Христос». Будь милосерд ко мне, Христос, прости. слепой переходил дорогу, а ты смотрел ему вослед и думал, он обижен Богом, как плохо жить тому, кто слеп. Ты был знаком с глухим ребенком, не знал он, как звучат стихи, не знал он птичьей песни звонкой. Ты думал, плохо быть глухим. Однажды встретил ты калеку, ногами он владеть не мог. Он был несчастным человеком. Ты думал, плохо жить без ног. Ты думал, счастлив я, что зрячий, и не нуждаюсь в костылях, и ясно слышу мир звучащий, и мне не мачеха земля. Не спорю, видящему лучше, приятнее ходить нам, чем лежать, отрадней птичье пенье слушать. Но как, мой друг, твоя душа? Душою видишь ли ты, слышишь, Господни, знаешь ли пути? О, если нет, тогда ты нищий, не можешь быть счастливым ты. Душа, не знающая Бога, не видит ничего во тьме. На ощупь не найти дороги. Как плохо жить тому, кто слеп. Душа без истины Христовой не может слышать хорошо, что ей святое Божье Слово. Как плохо жить глухим душой. Душа без Бога на распутье, и ей неведомо, как жить. Идти без Иисуса трудно. Как плохо не уметь ходить. О, пусть прервется мрак той ночи, в которой ты живешь сейчас. Пусть станут видящими очи. Душа пусть слышит Божий глаз. Когда с Христовой благодатью за Богом будешь ты идти, тогда могу тебе сказать я, как счастлив ты. Аминь. Возлюблені Господом, слава нашому Господу! Бог дарував нам такий мирний час, вечірне зібрання, сьогодні середа. І в основу свого слова, яке я буду говорити, я хочу читати Слово Боже, так як було нам нагадано, щоб ми іслідували або досліджували Слово Боже, через яке ми хочемо або достигаємо життя вічного. П'ята книга Моїсея Второзаконія, 8 глава, говорить такий стишок. 5 стишок. «И знай в сердце твоем, что Господь, Бог твой, учит тебя, как человек учит сына своего». Моїсей – це був великий Божий муж. Він був научений мудрості єгипетської. 40 років він воспитувався в домі фараона. 40 років його Бог вчив при стадах, при овечках, коли він пас вівці. 40 років Бог його вчив. І ще 40 років він був, якби, тим, який вивів ізраїльський народ з Єгипту. І він вів 40 років ізраїльський народ по пустині. 40 років. І якби в кінці цих вже 120 років життя він говорить таке слово. «І знай в серце твоєм, що Господь Бог твой учить тебя, як чоловік учить сина свого». Так як батько вчить своїх дітей, так як матір вчить своїх доньок, синів, так Бог вчив 40 років народ ізраїльський. І перше, на що я хочу звернути увагу, як Бог вчив. Перше, Він каже, «Он смирял тебя». Це третій розділ, третій стишок цієї самої глави. Пише, «Он смирял тебя». Ви знаєте, наші батьки, коли нас воспитували, Вони нас смиряли. І перше слово, якби в устах батька, коли син непослушний чи дочка, батько каже: смирися, сину, смирися. Смирення – це є дуже добре качество для людини. Смирення. Гордим, надмінним, ви знаєте, тяжко жити в цьому світі. Смиренним легше набагато. Народна мудрість говорить, ви знаєте, так, за смиреннячко Бог дає благословеннячко. Смиренним людям, Бог іде назустріч цим людям. Ви знаєте, навіть нечестивим людям. Нініевія написано, город був великий. І Іона ходив в цьому городі і проповідував. І говорив, що скоро прийде час, і Боже наказання прийде на цю землю. Ви знаєте, ті люди, які грішні були, і цар був грішний, написано, що вони смирилися. Смирилися ці люди. І знаєте, Бог по своїй великій милості не наказав їх. Не наказав. Казалось би, вже слово, вийшло, вирок прийшов для Ніневії. А Бог одмінив, хоча пізніше наказав. Нечестивий цар, ви знаєте, який був в Ізраїлі, він і його жінка Єзавель, яка побуждала його до злих діл, Ахав, побуждала його, ви знаєте, нехороший був цар, багато зла робив. Ізавель, жінка, ви знаєте, Навуфея, який був добрий чоловік, невинного чоловіка забили, взяли, каменували, камінням побили. І от він прийшов, Ахав, туди в цей виноградник або в цей сад, якби завладіти цим імуществом, багатством цим, або хазяйством цим, яке було нажите з покоління в поколінь. Ахав прийшов забрати. І ви знаєте, туди послав Бог Ілію, до цього нечестивого царя, гордого, надмінного. Бог послав туди Ілію. Ілія строге слово говорить, каже: унічтожу. Домочащого до стіни, якби всіх унічтожу, поступлю так, як з домом Іровама поступив. Це якби за нечестя цього царя. І цей цар, розуміючи глибину Слова Божого, і що це говорив Бог, ви знаєте, перше всього написано, що Ахав смирився. Смирився Ахав. Він розідрав одежі свої, так як, одів вретіще на себе. І написано, навіть постився, не їв хліба і не пив води. Постився Ахав. І в приклад, Бог говорить за те, що смирився, каже Ілії. Подивись на цього, каже Ахава. Подивись на його, як він смирився. І це слово, що Бог сказав до його, каже: я не наведу цієї біди або цього бедствія в його дні. В дні сина його, да, це слово і сповниться. І воно і сповнилося. І про Ізавель сповнилося. Каже Слово Боже: і знай в серці твоєм, що Бог вчить нас, як батько вчить сина, просто. В серці своєму десь глибоко знай. Кажуть, серце – це розум. Я не знаю, чи це розум. Я, ви знаєте, один приклад вам такий скажу. Одна старша жінка, в неї було багато дітей. І вже в старості дочка до неї підійшла. І каже: чи ви знаєте мене? А вона подивилася, каже: ні, не знаю. В розумі, ви знаєте, можливо, старческий розум, можливо, вона не знає, чи забула цю дочку свою. А вона каже: це ж я, дочка твоя. Я, каже. А вона каже: знаю, каже. Я знаю, каже, десь в серці, каже, там не можна цього вичерпнути, тому що це глибше розуму. Каже: я знаю тебе, я знаю, ти донька моя. Це десь глибоко там в серці, каже, знай ти, що Бог вчить тебе, як батько вчить сина. Друге, на що я хотів би сказати, Ну це так мало. Написано, томив тебе голодом. Томив тебе голодом. Ви знаєте, за свої 45 років життя мене ніколи Бог не іспитував голодом. Я не знаю, хто з вас є тут. Хто з вас тут є? Що пережив голод? Можливо, брат Іван Рудовський, можливо, ще дехто. Що пережили дні голоду. Це страшно. Але написано, що це Бог, так як батько. Томив тебе голодом. Я не знаю, можливо, по своєму характеру, я своїх дітей не зміг би так іспитувати або вчити так голодом. Але Бог є совершенний. Боже Слово правильно. Бог говорить, я томив тебе голодом. Ми говоримо на ізраїльський народ, що вони роптали, ропотниками були. Вони були ропотниками, кажемо. Але ви знаєте, в голоді, можливо, можна його зроптати, я думаю. Написано за Сина Божого, коли 40 днів і 40 ночей не їв і не пив. І коли на остаток написано, він залкав, якби захотів їсти. І ось той, який спокушував його, показав на камні і каже, ось камінь, скажи, і хай хлібом зробиться. Хіба Христос не міг це зробити? Хіба Христос не міг це зробити? Міг це зробити. Але ви знаєте, на що наголосив Син Божий? Каже, не хлібом одним буде жити чоловік, не хлібом, але всяким словом, ісходящим із уст Божих, або всяким Божим словом буде жити чоловік. І третє, написано, питав тебе манною. Питав тебе манною. Це якби було велике ізобілія хліба. Манна написано, що це був ангельський хліб. Я навіть прирівнюю і думаю, можливо, так, як ми були на велфері. Получали гроші чи талони якісь. І прямо пішли в магазин і купляли те, що нам треба. По достатку. Кожен на свою сім'ю. Так само, можливо, їм ще тяжче було. Їм треба було виходити. Їм треба було збирати цю ману. І кожен день виходити. Тому що на другий день вона вже була, якби, непригодна до їжі, ця манна. Тільки крім суботнього дня. Питав тебе манною. Ви знаєте, коли Бог нам дає великі достатки, коли Бог навіть нам дає більше, чим нам потрібно, як важно в цьому житті, в ізобілії, як важно, ви знаєте, зрозуміти таку думку, що не хлібом одним буде жити чоловік. Як важно поставити на перше місце Слово Боже, поставити Бога на перше місце, шукати, як написано, царство Його і правди Його, а остальне все якби приложиться нам. Воно буде приложуватися нам, тому що Бог знає, як нас вчити і як нас спасати. Ви знаєте, на кінець я скажу такий приклад. Я прочитав про одного брата, і він був, ви знаєте, в тюрмі, і дуже голод його мучив. І однажды, каже, начальник визиває мене до себе і каже, положив Біблію з однієї сторони, а з другої положив 2 хліба. І каже, вибери сьогодні. От я тобі даю Біблію на тиждень, або я тобі даю ці хліби, щоби ти наївся. І каже, я подивився на хліб, і так схотілося їсти мені, каже. І я б, каже, подивився на Біблію, і сльози, каже, прийшли на мої очі. І каже, дай мені, каже, начальник, дай, каже, мені Біблію. Я вибрав Біблію, дай мені Біблію на тиждень. І каже, коли я взяв цю Біблію, і кожний день, каже, сторінка за сторінкою я перечитував. Я якби напитував душу свою Словом Божим. І каже, на одній із сторінок я, каже, знайшов Там було, каже, заложено 10 рублів. Це були великі гроші на той час. І, каже, я їх сховав, ці гроші. І пройшло, каже, цей тиждень пройшов, і я несу цю Біблію начальнику. Я несу її і віддав її, і, каже, я ще щось знайшов там. Оце 10 рублів там було в Біблії, каже, візьміть і це. І, каже, начальник подивився на мене і каже, а це тобі за твою вірність хай буде. Каже, я багато, каже, оці гроші, каже, спасли моє життя, каже, я їх віддав в ларок там, і кожен день мені продавець видавав, там потрошки сахару, каже. Як важно, дорогі мої, збрати Слово Боже і Бога поставити на перше місце. Не хлібом одним буде жити чоловік, не хлібом одним буде жити чоловік, а всяким словом Господнім. Алілуя! Каже, я вчив тебе, я вів тебе і вчив тебе по пустині ось 40 років. Так вчив, як батько вчить сина свого. І для того, щоб ти зрозумів, для того, щоб ти зрозумів, що не хлібом одним буде жити чоловік. Амінь. Дорога церква, скажемо славу нашому Господу за цей дорогоцінний час. Сестри Гульчики, виходьте зараз будете співати. Після цього хор чи общий, а після цього буде проповідь. Хай Бог благословить. Милість Божа так велика, не злічити скільки раз. Милість Божа так велика, не злічити скільки раз. Він провини всі прощає і веде до раю нас. Він провини всі прощає і веде до раю нас. Мені важко, як неспокій, і тягар лежить душі. Ось тоді я помолюся, сам один в нічній тиші. Ось тоді я помолюся, сам один в нічній тиші. Розкажу я Господеві всі бажання й почуття. Він потішить, Він наставить, буде радісним життя. Він потішить, Він наставить, буде радісним життя. Тож не гайте, друзі, часу, всі до Господа ідіть. Він зійме з вас той неспокій, що на серці вас лежить. Він зійме з вас той неспокій, що на серці вас лежить. Слава Богу, брати і сестри! Ми знову чуємо Боже Слово, читаємо Біблію, молимося і просимо Господа, щоб Господь через Святе Писання, як ми чули сьогодні, Духом Божим роз'ясняв нам науку Господню, і ми брали собі на збудування. Хочу прочитати місце Божого Слова, це об'явлення Івана Богослова, 3 розділ, 10 вірш. «А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь світ, щоби випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоби твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він же не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму Нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церква». Брати і сестри, ми читаємо Біблію. Ви знаєте, ми не спроможні до кінця роз'яснити того Божого Слова, яке написано. Біблія каже, коли читається, чи коли ми вникаємо в Слово Боже, нехай людина чує, хай вона слухає уважно, що Дух промовляє церква. Я прочитав про цей час, коли на землі буде таке випробування, написано у Біблії, де воно не буде, ви знаєте, відколи існує цей світ. Но Біблія говорить, Господь Духом Святим через це Слово Боже, якщо ти, каже, збережеш слово терпіння мого, то і я збережу тебе від тої години випробування, яке має прийти на цей світ. Ми хочемо спокою, ви знаєте, хоч не хоч, треба їхати на Україну, вертатися назад, там є жінка, там є діточки. І переживаю за цей неспокійний час, тому що ви самі добре знаєте, маєте родини, не заспокоїться ситуація в країні. Чекаємо миру, просимо миру, надіємося, тиждень пройде, воно буде легше, воно якось зупиниться. Ми бачимо, що воно не зупиняється, продовжується, і навіть, кажу, далі буде продовжуватися мобілізація. І дехто каже, Ігор, ну чого? Та ж лишися ще на місяць, може на 2, на 3, нехай воно все це внормується, потім поїдеш. Якось це на Україні заспокоїться, поїдеш, і тоді хай як Бог управи. Я вам скажу відкрито, ми дуже переживали, коли починалося все саме на початку. Ми дуже переживали. Ми молилися, ми казали, Боже, не було такого в нашому краї, бо мир, бо спокій. Ми не думали, що десь на народ, царство на царство, чи будуть такі війни, воно буде далеко від нас. Но кожен із вас, напевно, сподівався, ніколи не думав, що воно прийде до нас на Україну. Ви знаєте, і ми в церкві збиралися так само разом, свобідно, вільно, діточки співають хористи. Ви знаєте, люди приїжджають, різні гості. І ми так само не сподівалися того часу, що воно так прийде. Но ця тривога, вона постигла. Хочемо чи не хочемо, вона прийшла. Ви знаєте, затривожилися ми служителя, затривожилися батьки, тому що кожен має діти. Подумали, як воно буде завтра далі. Особливо у нас церква в стрію, вона зі всіх майже навернених людей. Всі ми зобов'язані військові, ви знаєте, служили, маємо якісь відповідальність перед державою, якби прийшлося нас призивати. Думаю, як ми можемо втекти, як ми можемо заховатися, коли ми ж давали обіцянку, на тоді ще не розуміли правди Божої. І майже вся церква, всі молоді брати, вони є віруючі, вони зобов'язані в воєнній службі. Ото, що вже ці малі підростають, вони проходили альтернативну службу, і вони, може, якось інакше буде з ними відношення. Ви знаєте, тривога ця прийшла. Ми думали, ми роздумували, молилися, переживали, думаємо, як піде церква далі. Але, знаєте, час проходить, і приходить час, він лікує рани в людському серці. І якось так Бог кладе на серце, що зараз, я не можу сказати, що там я, але переважно майже всі ми брати, ми якось так згодилися з тою ситуацією. Якщо б навіть і в чимось Господь допустив, якщо б навіть треба десь і піти, ясно, це не робити зла, це не ображати чи не вбивати ближнього, тому що ми маємо закон Христів, ми маємо дух Христів, де ми повинні молитися за ворогів, де ми повинні благословляти, пише Біблія, тих, хто нас проклинає. Але якщо б навіть так якось прийшло вже на серце, десь щось десь покликали на якусь працю, може на якусь іншу службу, ви знаєте, ми кажемо, Господи, куди ми втечемо, що ми зробимо? Ми під Твоїм покровом, ми під Твоєю охраною. Якщо Ти десь допустиш прийти такі випробування, Я кажу, Боже, дай сили нам всім устояти, поможи нам бути Тобі вірними. І коли було добро на землі, був достаток на землі, ми не були голодні в домі, ви знаєте, мали одежу, і наші діти, мало чим відрізняються від ваших, може не їздять там на машинах, може не мають чогось такого більше грошей, але вони в добрі, вони так само в достатку, вони мають хороші умови. Ви знаєте, в загальному беру, тому що і різні сім'ї, в загальному це добре, і ми привикли всі до добра. Но кажемо, Господи, раз сталося по волі Твоїй, раз прийшла ця тривога, ви знаєте, і в нашу країну, і Біблія каже, що буде повставати на народ, царство на царство, прийде десь випробування, прийдуть десь труднощі, і воно приходить в нашу країну. Боже, одно залишається бути вірним Господу. І Біблія каже, якщо ти збережеш слово моє, якщо ти збережеш слово терпіння мого, і я, Господь, ця обітниця Божа, я тебе збережу від тої години випробування, яка має прийти на весь світ. Ми не знаємо, що завтра буде тут. Ви знаєте, ми не знаємо, що завтра буде, може, в іншій країні. Ми маємо бути готові до того, де пише в Біблії, будуть стихії, будуть бурі, будуть урагани, будуть землетруси, буде повставати народ на народ, царство на царство. Нині добре, на серце віруючого чоловіка, воно має бути готове до того, що може прийти трудна хвилина і в наше життя. Я дивлюся на брата, ви знаєте, мені так шкода, жаль, його дружина відійшла в вічність, він зайшов, мені плакати з ним хочеться, думаю, тяжко людині, було двоє, зараз залишається один, це треба перейти. Це треба перейти, і наша молитва сьогодні в цьому зібранні, щоб допомогти один одному, бо не знаємо, яка година завтра в моєму житті, яка година буде в твоєму житті, яка година буде для цілої церкви, ми не знаємо цього, чи будемо на місці разом, чи може розпорошимося, але одно твердо знаємо, що сказав Бог. Якщо ти, моя дитина, брат, сестра, збережеш слово моє, Бог каже, я додаю, хоч там не написано, я тебе ніколи не оставлю, це вірні обітниці, я буду з тобою. Як каже апостол Павло, я привчився до цього, була скорбота, були біди, був і достаток, апостол Павло каже, я привчився до всього, і нас Господь веде так, як Він хоче по своїй волі, і ми маємо привчитися до всього. Ми не можемо бути християнами, які, ви знаєте, не мов би в теплиці, вирощуємо якийсь зернятко кидаємо, вирощуємо плоди і перенесемо їх туди на свіже повітря, а вони не стійкі, вони кидаються, вони падають, ви знаєте, трошки вітру, трошки сонця, менше вологи, і ці зів'януть квіточки, не так має бути в нашому житті. Ми сьогодні будуємося Божим Словом, Божим Духом і маємо бути готові до всякої години. Брати і сестри, ми недавно були на молитві, і ви знаєте, Господь через Духа Святого в Слові Пророчому говорить сьогодні, я роздаю, каже, розсівається моє Слово. І воно розсівається так багато на цій землі. І Бог каже до одної людини, я тобі говорю, бери сьогодні, і бери не мало, а бери багато. Бо прийдуть ще трудні дні, де буде мало того кормлення. І ви знаєте, ось то, що будеш мати в серці своєму, то зможеш дати дітям своїм. Ти нагадаєш, що Господь клав твою душу, чого навчав тебе Бог, коли було добре і коли Біблія не забралася від твого життя. Ви знаєте, я прослухав це слово, роздумую в серці своєму, а чи може так, думаю, бути? Все ж таки Євангелія буде проповідуватися до кінця світу. Ви знаєте, Слово Боже буде звіщатися, і навіть ті далеко племена, далеко народи, які живуть, ви знаєте, від цивілізації, пише Біблія, кожна людина, вона має почути Слово Боже. Напевно, Біблію, не то, що напевно, не забереться Слово Господнє, але прийде час, може прийде таке, де буде, як пише Біблія, пророк Амос говорить, я пошлю голод на землю, не голод на хліб, не голод на воду, а голод почути живе Боже Слово, помазані сили Святого Духа. Ви знаєте, вже говорю своїми словами. Брати і сестри, нам добре, ми маємо роз'ясняється Біблія, і ми не раз нехтуємо, одного слухаємо, другого не слухаємо. Прийдеш додому, запитаєш, навіть не пам'ятаєш, що, може, там розказали. І Біблія каже, не нехтувати, треба брати цей запас. Може завтра, Біблії не стати в моєму житті, може статися така ситуація, заберуть Боже Слово, а то, що є в серці, воно буде для тебе. То, що є в твоєму нутрі, воно буде для твоїх дітей. Ти їм розкажеш, ти їх навчиш, ти розкажеш, що Господь зробив в твоєму житті. житті. І це буде благословінням для твого дому. Тому, брати і сестри, не нехтуємо цим. Берім сьогодні немало, берім багато. Якщо чогось не розуміємо, просім Бога, Боже, дай мудрості мені. Ви знаєте, Бог має силу відкрити розум. Нараз людина каже, я не можу бути проповідником, я не можу так навчати слова Боже, як інші люди навчають. Ви знаєте, не справа в знаннях, бо нараз буває, людина має знання, знань має багато, а любові немає. І Біблія каже, що знання не мають, а любов Божа будує наше життя. Но якщо ти хочеш зрозуміти істини Божі, і то, що потрібно тобі, це слово, щоб зберегти своє життя на день випробування, проси сьогодні в Господа, Боже, я дякую тобі, що ти мене полюбив, покликав, я дякую тобі за моє серце, за мій розум, за мій ум, і я вірю, що Духом Святим ти маєш силу покласти мені стільки, щоб це було манною для мого життя, ви знаєте, і на день випробування. Тому ми просимо Господа, і я би хотів, щоб ми зараз коротко звершили молитву, понуждалися ще раз в Бозі. Боже, прийди до нас, навчай нас, укріпляй нас Духом Святим, а ми дякуємо Тобі і віримо, що Ти маєш зберегти нас на всяку годину на цій землі. Амінь. Боже, дякуємо тобі за сьогоднішній вечір, дякуємо тобі за церкву, за народ, який сьогодні зібрався на молитву. Слава тобі, Боже, слава тобі, що вірне слово твоє, слава тобі, що Духом Святим ти, Господи, спосібний вкладати в наші серця, то мовуйте направлення, Господи, які ніколи не забереться з нашого серця. Боже, я дякую тобі, Господь, я дякую тобі за цей час свободи сьогодні на цьому місці, Боже. Я дякую, що так легко може зібратися народ. Слава тобі, Боже. Алілуя тобі, Господи. Ми дякуємо тобі, Господь, що ти все зробив, щоб сьогодні людина навчалася, щоб вона брала цей запас у серце своє, у розум свій, щоб була спосібна і іншим передати, хто має бажання служити і слідувати за тобою. Благословений Боже, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі. Прости нам, Господи, коли в чимось не так поступаємо. Прости, коли мало ревнуємо подобі, Господь. Прости, коли, може, дивимося на інших людей, а своє серце зачиняємо. Господь, прости. Нині просимо тебе, благослови церкву, благослови кожне серце в цьому зібранні, благослови матерів, благослови батьків, Боже святий. Благослови, що була дана твоя мудрість, слава Божа. І ми дякували за відкриття і настанови. Благослови, Господи, наших діточок, Боже. Ми так просимо тебе, Боже святий. Ти бачиш нелегкий кром, Господи, світ, неспокій. Ти бачиш тривогу нараз в батьках. Но ми просимо тебе, Боже, благослови, щоб наші діточки, ми разом з домами своїми служили тобі доброму, люблячому і милосердному Богові. Господь, благослови тих, хто переносить труднощі, випробування. Ти бачиш і брата нашого, Господь. Ми молимо тебе і його укріпляй Духом Святим, щоб він не відчував одиночества, щоб він бачив руки твої над собою, благословіння твоє супроводжує все його життя. Господи, дай ці дні перенести відважно, Боже. Ми просимо тебе і духовно скріпи, і фізично зміцни. Господь, я дякую тобі за наш край, за нашу державу. Я дякую за всіх братів і сестер, які моляться за Україну. Господи, ми віримо, що є твоє направлення. Ми віримо, що в чомусь ти промовляєш до нашого народу, щоб люди підняли очі до неба і призвали ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Благослови країну, благослови народ, щоб серцем навернувся до Бога. Торкнися керівників влади, щоб вони не були високі і горді в своїх власних очах, але щоб знали, що над цією землею панує Всевишній Бог, перед яким потрібно стати і дати звіт. Тому просимо тебе, подай миру для краю, благослови, щоб люди звернулися до Бога, а народ твій, твою церкву тримай в своїх опіці, щоб ніхто не ослаб віри, щоб не мав страху людського, але покладав надію на тебе, живого Бога, який опікується нами. Будь з нами надалі і прослався Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми всі разом прославимо Господа піснею. Я подорожую тут, на цій землі. З кожним днем зближаюсь я до вітчизни. Я подорожую тут, на цій землі. З кожним днем зближаюсь я до вітчизни. Несу щоденно на своїх плечах, іду до вічності. Зараз буде розказ. Хай Бог благословить. Слідуюча пісня «Схаменіться люди», потім вірш і брат Вітя псалом після вірша. Хай Бог благословить, а потім хор. С ношей груза за спиною шел дорогой пилигрим. Путь держал в страну спасения, был грехом весьма томим. Шел он прямо, неуклонно, все вперед, вперед спешил. Встретил друга он терпение, о пути его спросил. О, скажи, мой друг, терпение, дай совет, как поступать, чтоб попасть в страну спасения, с плеч все бремя снять. Вкради слово, что блистает, видишь там вот на пути, вера Божья обитает, нужно к ней тебе зайти. Поспеши туда скорее, пред Отцом ее склонись, попроси, чтоб шла с тобою, без нее в путь не стремись. Друг, терпение, путь так трудно, я устал и изнемог. Зноем солнца раскаленный, мои ноги жжет песок. С каждым днем я все слабею, обессилился в пути. Может быть, ты согласишься ношу мне помочь нести? Ободрись же, друг, душою, бодро надо быть везде. Как друзьям давал я помощь, так, поверь, дам и тебе. Город слова недалеко, вместе скоро мы дойдем. Там, ничуть не сомневаясь, веру Божию обретем. Очень мудро поступили, что сперва зашли ко мне. Без меня не доходили пилигримы к той стране. Так, наверное, уж отсюда с вами мы, сестра, пойдем, пока вместе в край спасения, в край небесный не придем. Я желаю, чтобы с нами две мои сестры пошли. Их зовут Любовь, Надежда. Вам без них нельзя идти. Мы пойдем теперь скорее, в улицу Христа зайдем. Там отыщем сестер веры и в дальнейший путь пойдем. Страшно, я уж истомился, путь далекий сам прошел. Но мой дух возвеселился, что друзей таких нашел. О, забудь усталость, трудность, не напрасно терпишь ты. Мы идем в страну спасения через царство суеты. Вот уж скоро будем в доме, где живет сестра Любовь, а Надежда там, чуть дальше, вот уж видишь ее кров. Как обрадовалась всей встрече, я усталый пилигрим. Вас прошу, пойдем со мною, в край родной мой, поспешим. Принимаем приглашение, четверо с тобой пойдем. Я, Любовь, терпение, вера, с каждым часом все вперед. Вот страна лежит пред нами, в ней тебя мы доведем. Там пойдете вы уж сами, лишь с любовью вдвоем. О, Любовь, с тобой и в вечность Богу верные пойдут. Бог лишь с теми пребывает, что в любви святой живут. Да, пойдем, мой друг усталый, смелой будь, Господь с тобой. Будь с надеждой, верой правой, терпелив любви святой. И своей достигнешь цели, край спасения войдешь. Ну вот ангелы запели, вот теперь ты одохнешь. Аминь. Господів немає, лиш одні квітки. Час так небезпечний, і сурми тривогу. Господів немає, лиш одні квітки. Спасів голос кличе, церква, приготуйся, підніму я скоро у небесний край. Про своє спасіння нині потурбуйся і про свою святість усім серцем дбай. Про своє спасіння нині потурбуйся і про свою святість усім серцем дбай. Світ шумить, кликоче, бави спокушає своїм срібним сяйвом, у полон бере. Хто попався в сітку, той тепер дрімає. Загубив спасіння і куки збере. Хто попався в сітку, тепер тримає, загубив спасіння і куки збере. Перед святим троном станеш, мов той Каїн, бо любов залишив, ненависть така. Завжди сперечався і багатство манив, і в свою скарбницю поклав. Завжди сперечався і багатство манив, і свою скарбницю тижу поклав. Знаменіться, люди, гляньте на дорогу, які йдете у своїм житті. Про своє спасіння нині потурбуйся і про свою святість усім серцем дбай. Про своє спасіння потурбуйся і про свою святість усім серцем дай. О, дивна мить, молитва щира, стаю, здається неземним, і проростає в серці віра, бажання з Богом бути з ним. О, дивна мить, здається, бачу небесний край, де сам Ісус, у почуття своїх гарячих, завжди до нього я горнусь. О, дивна мить, молитві Богу, тепер я довіряю все, а він, по-батьківськи з любов'ю, сам на руках мене несе, о дивна мить Святого Духа, душа пізнала і хранить моє єднання з кращим другом. Скажіть, хіба не дивна мить? Амінь. Завжди я з тобою, я твій. Слава Господу, брати і сестри! Прекрасний час маємо сьогодні бути у Домі Божому, чути Боже Слово, яке сьогодні навчає нас, наставляє, обличає. І я хотів би також поділитися Словом Господнім, яке Господь на серце моє положив. Апостол Павел в посланні Коринфянам, першому посланні, 3 глава, з 10 по 15 віршок читаю такі слова. «Я, по данной мне от Бога благодати, как мудрый строитель, положил основание, а другой строит на нем, но каждый смотри, как строит. Ибо никто не может положить другого основания, кроме положенного, который есть Иисус Христос. Строит ли кто на этом основании из золота, серебра, драгоценных камней, дерева, сена, соломы, каждого дела обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается, и огонь испытает дело каждого, каково оно есть. У кого дело, которое он строил, устоит, тот получит награду, а у кого дело сгорит, тот потерпит урон, впрочем, сам спасется, но как бы из огня». Читаю друге місце із Матфея, слова Ісуса Христа. Глава 7, і стишок 24, і до кінця. «Итак, всякого, кто слушает слова мои сии, исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне, и пошел дождь, разлились реки, подули ветры, и устремились на дом тот, и он не упал, потому что основан был на камне. А всякий, кто слушает сии слова мои и не исполняет их, уподобится человеку безрассудному, который построил дом свой на песке. Пошел дождь, разлились реки, подули ветры, налегли на дом тот, и он упал, и было падение его великое. Когда он, Иисус, окончил слова сии, народ дивился учению его, ибо он учил их как власть имеющие, а не как книжники и фарисеи». Давайте прочитаємо ще одне подібне місце, трошки друга інтерпретація говорить Лука. Лука, 6 глава, 47 вірш. «Всякий, приходящий ко мне и слушающий слова мои, исполняющий их, скажу вам, кому подобен. Он подобен человеку, строящему дом, который копал, углубился, положил основание на камне. Почему, когда случилось наводнение, и вода наперла на этот дом, то не могла поколебать его, потому что он основан был на камне. А слушающий и не исполняющий подобен человеку, построившему дом на земле, без основания, который, когда наперла на него вода, тотчас обрушился, разрушением дома сего было великое». Такі слова ми прочитали, і я хотів би, щоб ми з вами пороздумували трошки над цим Словом Божим. Апостол Павел, ми знаємо, багато проповідував. Він каже, я по даній мені від Бога благодаті поставив основання, а другой строїть на ньому. І далі він каже, но кожен смотри, як строїть. Деколи ми можемо думати, хто будує. Звичайно, будують ті, що спереду. Вони будують. Але Павел каже в цьому місці, кожен смотри, як строїть. І я розумію з цього місця, що будує кожен із нас. Ми всі будуємо. Будуємо в своєму житті дом. Будуємо щось у своєму житті. І апостол Павел каже, що прийде час іспитання цього дому. І він говорить, що прийде час і кожен будує, дивіться, з чого будуєте, дерево, сіно, солома, камінь дорогоцінний, бо прийде іспитання на цей дом, прийде на вашу будову випробування від Господа. Ісус Христос говорить, хто мої слова слухає і виконує, уподобиться мужу благоразумному. І також прийде іспитання. Христос трошки в другому. Тут каже, що вогні іспитається. Христос говорить теж і за іспитання, але каже, прийде вода, прийде наводнення, прийде вітер і іспитання прийде. І ось ми можемо уявити людей, які будують. Перший будує, і написано, в Луки ми прочитали, я хотів зауважити особливо, каже Писання, що копав і углубився. А другий написано, що він на землі построїв. Не углублявся, не копався, просто так. Можливо, далі вони займалися однаковими справами. Двоє разом будували дім, і, можливо, цей дім, який не мав основання, навіть скоріше ріс. А цей, який мав основання, там приходилося більше усилля прилагати для того дому. Але коли побудований був, і коли прийшло іспитання на цей дім, він не устояв, а перший, написано, устояв. Я чув одну історію, можливо, ви її чули. Один багатий чоловік покликав свого архітектора, каже, слухай, построй мені будинок. Не для мене, ти бачиш, в мене є, ти знаєш про це, але я хочу подарувати його одному своєму другу. І цей чоловік взявся за роботу, каже, намалюй, він намалював, приніс, показав йому, що він був красивий, удобний. Цей чоловік прийшов, показав йому, добре, починай, будуй, гроші виділи для цього. І цей чоловік почав будувати. Але хазяїн його не контролював нічого. Як діла, просто спитає його, каже, добре. І він будує. Думає, я ж можу щось зекономити, трошки щось зробити, десь матеріали купити дешевші, поставити в цей будинок, гроші для себе зекономити. І ось він побудував цей будинок, вже він готовий, каже, приніс вовремя, все як має бути. І дає для цього хазяїна ключі, каже, будинок готовий, кому ти хочеш. Він каже, візьми ці ключі для себе, це для тебе будинок я будував. І яке розчарування було в цього чоловіка, на лиці, можливо, улипка появилася приємно, вроді, хочеш мені зробити, а в серці печаль, я ж не так би строїв свій дім. Я інакше, я би поставив там дорогоцінні каміння, я би поставив там щось недешеве. Брати і сестри, ми всі будуємо, але інколи думаємо, що ми будуємо комусь. Брати і сестри, ми всі будуємо Боже Царство. І кожен ми будуємо собі. Ми будуємо собі дім. Але який дім будуємо? Прийде час, прийде іспитання на наш дім, на нашу будову, на наше строїтельство. Так каже апостол Павел, так Ісус Христос говорить, що прийде іспитання. Всякого, хто слухає мої слова і виконує, прийде іспитання. Він будує дом, ми будуємо всі дом, але який дом будуємо? І з чого будуємо? Можливо, так дивимося за другими, як вони будують. О, він вже високо, я теж, я зараз швидко. Браті і сестри, хай благословить нас Господь, щоб нам не дивитися на інших і не будувати як для когось, але як для себе, або як в іншому місті написано, ділайте все, як для Господа. Будуйте, як для Господа. Можна будувати багато що. Ми читаємо, строїли люди строїли жертвенники. Ми читаємо про Авраама, він переходив з місця на місце, там устроїв жертвенник, там устроїв жертвенник. Ми читаємо про інших людей. І цей муж Божий, він строїв, коли построїв жертвенник, на якому він мав принести у жертву свого сина, і Біблія каже, що він приніс його в жертву. Він вірою приніс у жертву сина свого. Але колись на цьому місці самому Соломон построїв храм Божий. Ілія зійшов на гору Карміл, покликав туди людей. Для Ахава каже, збери мені туди народ. Він збирає народ. І там Ілія теж жертвенник построїв. Написано, построїв розрушений жертвенник. Він був розрушений, але Ілія построїв його. Построїв жертвенник, приніс жертву, і слава Господу лилася. Люди побачили всі, що Господь є живий. Але на ту саму гору Карміл колись пішов Саул. І що він там будував, браті і сестри, ви пам'ятаєте? Він там поставив свій пам'ятник. Він побудував пам'ятник, браті і сестри. Ми інколи можемо робити щось, робити, здається, Боже діло. Але в самому ділі, десь глибоко, в основі своїй, ми будуємо, можливо, для себе пам'ятник. Брати і сестри, на цьому місці, на цій кафедрі, можна будувати Боже царство, а можна будувати собі пам'ятник. Брати і сестри, хай зберігає нас Господь, щоб нам не будувати пам'ятників для себе. Тому що прийде час, і вони розрушаться. З них нічого не останеться. Господь казав, я побудую церкву, і ворота ада її не подоліють. Були часи, коли Господь побудував свою церкву, і Неро, другий імператор, вони хотіли розрушити її. І здавалося, вони це зробили, вони розігнали, але Царство Боже, воно тільки будувалося, воно строїлося. Люди розійшлися, християни розійшлися і проповідували Слово Боже, розсіявшись по всьому світу. Хай благословить нас Господь, допоможе нам, щоб нам будувати Боже Царство, будувати жертвенники, будувати храм Божий. Написано в Божє строєння, в храм Божий. І щоб нам будувати цей храм Господній, щоб нам будувати його правильно, будувати на правильній основі, із правильного матеріалу. Тому що прийде час і прийде іспитання нашого дому. Як ми його побудуємо, покаже останній день. Хай благословить нас Бог, любов вона будує. Сказав брат Ігор, я зауважу такі слова, любов будує. Ми в іншому місці апостол Павло каже, що ми є як каміння, живе каміння. Але каміння, щоб поставити один на другого, потрібно щось, потрібно раствор, потрібно любов. Тому що ці каміння інколи такі, знаєте, кострубаті такі, по-нашому я скажу, такі, знаєте, вони не обтесані, але їх треба положити, їх треба зложити в Боже здання, і Господь ложить. Ми інколи, кажеться, оцей не підходить камінь. Як колись зробили, написано, строїтелі, вони отвергнули, но этот камінь зробився главою угла. Можливо, для них він казався неправильний, щось не так він лежить, не так він має бути тут. Але Господь каже, що той самий камінь, який отвергли строїтелі, він зробився главою угла. Брати і сестри, хай благословить нас Господь, допоможе нам, щоб нам всім будуватися у Боже строєння, будуватися в Божий храм. І хай ця любов буде між нами, хай ця любов, вона будує нас, будує, тільки вона може нас збудувати. Брати і сестри, різні, можливо, завісті, ненависті, всякі розпри, які можуть бути, брати і сестри, вони нас не збудують, вони розрушать наш дом до основання. Але якщо ми будемо будувати на Божій любові, на Божому благодаті, тоді я вірю, що наш дом, який ми будемо будувати, Церква Божа, храм Божий, він буде стояти, і Боже ім'я буде прославлятися. Давайте зараз помолимося, попросимо Божого благословіння, щоб Бог допоміг нам дійсно будувати його дім, будувати правильно, будувати від щирого серця, будувати з цією відповідальністю, знаючи, що ми робимо. Тому що в останній день ми не зможемо поправити нічого. Коли вже був побудований цей будинок, і цей чоловік, він не міг нічого поміняти вже. Він, можливо, хотів би поміняти, там стіни неправильно, там, можливо, ще щось неправильно, але вже все зроблено. Дім стоїть, його вже не можна. Брати і сестри, прийде останній день, прийде іспитання на твій і на мій дом, на твоє і моє строєння. Але як він устоїть, чи, можливо, як Писання каже, сам спасеться, но як би із огня. Хай благословить нас Бог, щоб не так спасатися, як з огня, але так спасатися, так іти, так бігти, як Павел каже, я біжу не так, щоб просто бігти, але щоб першим бути. Я біжу так, не так, як брати і сестри, часто ми можемо почути мені, щоб у дверей, щоб тільки... Ні, брати і сестри, якщо будемо тільки до дверей, не дойдемо, не добіжимо, не устоїмо. Хай благословить нас Бог, допоможе нам, тому що прийде час, прийде іспитання, і вони приходять уже, можливо, наше життя, приходять різні іспитання. І коли наше основання буде Христос, коли в нашому серці ми копаємося в Слові Божому, копаємося кожен день, коли ми читаємо, досліджуємо його, і коли це основання в нас є Слово Боже, тоді наше наша будова буде стояти. Можливо, це слово заберуть, він нас, як брат Ігор вже сказав, але воно буде жити в серці нашому, воно буде жити в ньому, хай благословить нас Бог. Богу за все, хай буде слава. Амінь. Молимося. Господи Боже наш, підняти на всіх за Тобою, я благодарю Тобі, Ісавель, я благодарю Тобі, я благословінь, Твоє нас, за благочестя вік, подяка Тобі за Слово Твоє, що є своє зброї, алілуя Тобі, все благодіяння, Господь, алілуя Тобі, Ти послав його нам, Господь, Ти навчи нас через Слово, щоб нам поступати, як нам жити, щоб Твоє ім'я славити, Господи Боже, як нам Ісус робити поступати, щоб дійти до Твого Царства, Господь, алілуя, як будувати нам наш будинок, Господь, алілуя, духовний дім, алілуя, хвала Тобі, щоб Він устояв, щоб Він, Господи, міг перед Ісусом устояти через усі іспитання, щоб усі, Господь, все, що прийде, я в люди, Господи, благослови, допоможи, алілуя, алілуя, хвала Тобі, ми милості від Тебе просимо, благословіння просимо від Тебе, допоможи нам, Боже, Арбіні Верба, Саба, Рамана Дух, амінь, алілуя, нехай Твої не буде благословенна, нехай Ти прославиш, що визлишся у житті нашому, Господь, я прошу, благослови нас, благослови, нуждаємося в Тобі, Господь, алілуя, нехай Твоє слово працює в нашому серці, нехай Твоє слово, Господь, робить Твою роботу, Господь, алілуя, чому нам, Господь, алілуя, дивитися за собою, і ім'я слави собі, служа, Ісус, Бог, єдиний за що, і славу прийняти, хвалу, честь, поклоніння, алілуя, алілуя, амінь, Ава, Отче, Ревіді, Герба, Рава, Сана, Ревіді, Дух, алілуя, ми нуждаємося в Тобі, наш Бог, алілуя, Єдиний Ісус, Боже, Господь, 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 алілуя, Ти поможи нам бути добрими, строїтельними, Господь, алілуя, Ісус, так часто, Ісус, алілуя, Ісвіт, відволікає нас від цієї роботи, Господь, алілуя, розповідності Богом, Боже вічні, алілуя, але поможи нам строїти, пристроїли світ, Ісавелієм, Ісцілю, алілуя, Ілія, Володя, Рабади, Гербараби, Самараби, Подяка Тобі, що Тобі заведер Бог, Тобі слави, Тобі слави, Богу Тобі чисти, покажеш, Господь, як Тобі, слава Тобі, раді, котрого Тебе, за Твоє слово, яке зілеє, і честь, ми славимо Твоє вічне ім'я, наш Господь. Ми щиро дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ти приніс нам його, Ти залишив нам його, Господь. Ти навчив нас жити, Ісус, по ньому. Ми дякуємо Тобі і просимо Тебе, допоможи нам, щоб нам не тільки бути слухачами, але, Господь, ми, які виконують Твоє Слово, Господи, які у своєму житті роблять, можливо, якісь переміни, які щось, Господи, роблять, Господи, по Твоєму Слову. Я прошу, благослови. Благослови нас, Господь, щоб нам будувати Твій дім, Господь, правильно. Щоб нам, Господи, вглублятися Твоє Слово і славити Твоє вічне ім'я. Так багато кругом, Господи, різного буває, Ісус, що мішає нам будувати Твій дім. Так, Господи, часто приходять ці області начальники, які мішають Твій дім, Твою, Господи, будову строїти. Але Ти, Господь, дав нам Твоє Слово, і я прошу Тебе, допоможи нам, Господь, як Ти, Господи, колись будували, Ісус, відбудовували цю стіну, Господь, вони стояли там, Ісус, із мечами в руках, Господь, і одною рукою, Господи, вони будували, а другою, Господи, вони боролися, Господь. Я прошу, благослови нас, допоможи, щоб нам в цьому світі перемагати всякий гріх, всякі спокуси, які нас, Господи, оточують, які нас, Господи, постигають в нашому житті, і щоб наше строєння, яке ми будуємо, Господи, у свій час, воно пройшло це іспитання, щоб наш дім устояв, щоб наше строєння, Господи, устояло, Господь. Я прошу, благослови. Хай буде ім'я Твоє благословено в житті нашому. Хай Ти будеш звеличений. Благослови Твою церкву, благослови Твоїх служителів. Хай Твоє, Господи, помазання буде на Твоєму народі, Ісус. Хай сила Духа Святого обітає на нас завжди. Тобі слава, Ісус, Тобі подяка. Амінь. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, по віки. Амінь. Присядьте, брати і сестри, ще в нас є декілька хвилин. Ми будемо мати ще одну молитву за нужди Божого народу. Давайте за це зібрання, яке дарував для нас Господь, скажемо слава Богу. По правді ми мали чудове зібрання, просте зібрання, але доступне. Благословенні проповіді сьогодні ми чули, благословенні вірші, декламація і прекрасні благословенні псалми, які співалися сьогодні в нашому зібранні. Ви знаєте, чомусь мені прийшло на пам'ять, я згадав своє дитинство. В своєму дитинстві я часто любив заколити до свого друга, який став моїм сватом. І коли ми приїжджали в неділю, завжди після зібрання приходили в його дім, до мого друга. Батько садив всіх дітей, і я попадав між ними. І одразу запитав нас всіх: а ну, дітки, розкажіть, що ви чули в зібранні. І починаю від самого першого проповідника і до останнього. І ми починали згадувати. І ви знаєте, 40 років пройшло. Я пам'ятаю, коли він спитав: а ну, що проповідав брат Іван Мельник, якого вже немає, покійний? І ми забулися. І ніхто не пам'ятав. Він каже: ви, дітки, всі забулись, ніхто не пам'ятає. Такі молоді, з такою свіжою пам'яттю. І він ті нагадав, каже: пам'ятаєте за трубний звук? За звук труби. І ви знаєте, я запам'ятав, коли він нагадав тоді, до цього часу пам'ятаю, за звук труби. Полезно, ви знаєте, буває згадувати нам те, що проповідалось в Божому Слові. І сьогодні я хотів би, щоб ми з самого початку трошки згадали, про що говорили нам сьогодні наші браття, або в наших віршах, які ми сьогодні чули. Брат Іван з самого початку нашого зібрання нагадував нам: «Исследуйте Писание, бо ви думаєте через них иметь жизнь вечную, а оно свидетельствует о мне». Я казав, напрасно наше буде хождення, якщо ми просто прийдемо тільки, лиш би провести время, а нічого не запам'ятаємо, а нічого не візьмемо для себе, для своєї душі. І важливо нам пам'ятати те, що говориться Слово Боже. І ви знаєте, навіть брат Іван Міщук, який починав зібрання це, нагадував навіть, і дякую Богу за погоду, яку ми маємо. Ви знаєте, по правді ми маємо дякувати Богу за прекрасну погоду в нашому штаті. Тому що говорить про те, що коли їдуть наші браття-тракісти в рейс до Нью-Йорка, то по дорозі, яка замерзає солярка, і вони бувають в такому переживанні, стоять в великій черзі, їх відтягують траки, допомагають їм заводити, і каже, далі траки їхати не можуть. Морози великі, мінус 30 і більше, каже, по Цельсію. А в нас сьогодні прекрасна погодка, дивіться, тепло, гарно, зима вроді, і ми дякуємо Богу. Брати його згадував за Україну, переживання є. Молоді браті переживають, особливо, які з світу прийшли, а колись служили в строєвих військах. Сьогодні в першу чергу їх визвуть і можуть направити, і як далі бути, як діяти, як відповідати, що робити. А в нас сьогодні мирний, спокійний час, мирне небо. Маємо дякувати Господа. Церква дорога, давайте будемо завжди вдячні нашому Богу. Сьогодні брат Володя, коли говорив першу проповідь, ви знаєте, він нам нагадав Єзекіїля, що ніхто із нас не буде нести вини друг друга, але кожен понесе свою вину. Син не буде відповідати за батька свого, але батько понесе свою вину, за себе буде відповідати. А батько за взрослого сина, я розумію, не буде нести відповідальності. Але кожен буде відповідати перед Богом. І кожен індивідуально ми йдемо в Царство Боже і спасаємося. І ніхто за нас не зможе спастись. Коли ми в зрілому віці, приходить час, хоча син вірить чи батьків, а треба прийняти своє особисте рішення і своє життя посвятити для Господа, прийняти Христа в своє серце і народитися згори. Ви чуєте? Віруючим, ті, які в віруючих сім'ях, треба народження згори. Народитися згори, помінятися дійсно тоді наш характер, міняється наша внутрішність, наші бажання, наші цілі, і ми починаємо служити Господу. По правді, це необхідне. Коли брат Вадим проповідував, то він нам згадував про те, що не хлібом одним буде жити людина, але всяким словом, яке сходить з уст Божих. І привів прекрасний примір. Коли в свій час там в тюрмі предоставився для брата вибір. Голодний, вже довгий час не їв. Або хліб, або Біблія, щоб почитати. І брат зробив правильний вибір. Як важливо нам в житті нашому робити правильний вибір. Молодь, для нас це особливо. Сьогодні свобода, сьогодні достатки, ізобілля. Правильний вибір зробити. Вибрати Господа, вибрати Слово Боже, вибрати дійсно молитву в житті своєму. Не вибирати гріховне життя, не вибирати просто так, як вибирають часто молоді люди, не задумуючись. Правильний вибір брат зробив в тюрмі. Вибрав Біблію, і Бог йому за це воздав. 10 рублів, які спасли його життя, каже, в тюрмі. І ми вже чули цей приклад. Важливо, не хлібом одним буде жити людина, але всяким словом. який виходить із Божих уст. Брат Ігор нам читав із Откровення, що Господь каже, що так, як ти сохранив слово терпіння моєго, то я тебе сохраню в годину іскушення, яке прийде на всю вселенную. Якщо ми будемо зберігати Слово Боже, будемо вірні Господу, Бог буде нас оберігати. Трудності будуть переживання, на нас ісполниться 90-й псалом. Падут подле тебя тысячи, десятки тысяч одесную тебя, но как к тебе не приблизиться. Почему? Потому что Всевышний его ты избрал прибежищем своим. Якщо дійсно наш Господь буде нашим покровом, нашою сінню, він нашою буде защитою, нашим Господом, особистим нашим защитником, по правді Бог буде нас оберігати. Ще раз кажу, Господь обіцяв, я збережу тебе від години спокуси, іскушення, трудності, переживань, яка прийде на всю вселенную. І нікуди не зможеш втікти, сховатися, не десь, не в Аравію, не в другий штат, тому що іскушення, трудності прийдуть на всю вселенную. Але Господь буде з нами. Він буде нас оберігати, і Він буде нас благословляти. І брат Славік проповідував за будівництво, як важливо нам правильно будувати. Ще раз, мати тверде основання, правильне основання, і на ньому будувати. Люблю казати для молоді, молодь, якщо ви будете своє життя, свою долю будувати на правильній основі, святе богобійне життя, правильна поведінка, правильний вибір спутника життя, щоб ти був християнин, щоб ти була християнка, щоб любили Бога, життя ваше буде благословенне. Якщо ви своє життя посвятите для Господа, це є правильна, хороша основа. Благословення буде в житті. І саме головне – вічне життя. Дорогі мої, прекрасні декламації сьогодні розказали наші друзі. Коли путник направляється в небесну страну, що йому треба? Скажіть, що треба путнику, який направляється в небесну страну? І було сказано, віра, надіжда, любов і терпіння. Оце речі, які нам необхідні. А дещо треба оставити. Казав Господь, приготуй собі речі, потрібні для переселення. Ви знаєте, для сестри Єни, яка відійшла в вічність, за яку так багато молилися, сьогодні вже більш нічого не треба на цій землі. Але Біблія каже, діла її пішли слідом за нею. Дорогі мої, наші діла підуть слідом за нами. І по правді, як важливо нам мати ці плоди нашого духа. Це любов, радість, мир, довготерпіння, віра, кротость, воздержання. І коли такі будуть спутники в нашому житті, ми дійдемо до неба, ми війдемо в прекрасне небо. Сестра Таня розказала прекрасний вірш, ви знаєте, трогательний вірш. Що треба для нашої душі? Ви знаєте, мати здоров'я – це дуже добре. Коли мати хороший слух, мати зрення, мати ноги, йти ногами своїми в зібранні – це прекрасно, це добре. Але я вам скажу, що є люди, які мають все. Прекрасне здоров'я мають, але Бога не мають в своєму житті. Але не мають спасіння душі своєї, бідні, нещасні люди. А отой каліка, але знає Господа, але має Господа в своїй душі, він є щасливіший. І тому ось, що треба для душі. І Христос сказав, якщо я надбаю весь цей світ, а душі свій повредив, яка користь цього? Ніякої користі. По правді, душа же не насищається. Дорогі мої, важливо нам правильно підготовитись до вічності на цій землі. І читаємо місце Слова Божого перед нашою молитвою, і ми будемо мати ще молитву за нужди народу Божого, перед тим, як я зроблю об'яви і зачитаю ці нужди. Іоанна, 12 розділ, 23 віршика. «Иисус же сказал им в ответ, пришел час прославиться Сыну Человеческому. Истинно, истинно говорю вам, если пшеничное зерно, падшее в землю, не умрет, то останется одно, а если умрет, то принесет много плода. Любящий свою душу погубит ее, а ненавидящий душу свою в мире этом сохранит ее в жизнь вечную. Кто мне служит, мне да последует, и где я, там и слуга мой будет. И кто мне служит, того почтит Отец мой небес, Отец мой». Дорогие мои, вы чуєте, така, любящий душу свою потеряет її. Хто неправильно користується дійсно на цій землі, своїм життям, хто неправильно вибирає пріоритети, хто любить свою душу, то й своє життя, і вибирає собі комфорт на цій землі. Все, що найкраще, що вибирає, знаєте, наше тіло хоче, то яка погубить свою душу. Но хто, каже, ненавидить душу свою в этом мире, то яка обретет її в Царстві Небесному. Замічайте, дорогі мої, як важливо нам, ще раз кажу, правильно вибрати пріоритети. І далі каже Христос, «Хто мені служить, мені да послідує, і де я, там і слуга мій буде». Ви знаєте, я говорив неділю вечором проповідь за служіння Господу, або за послідування за Господом, від ціна слідування. Апостоли вибрали служіння Господу, послідували за Господом. Ціна яка? Заплатили своє життя. Один Іоанн помер своєю смертю, а останні всі мученічною смертю померли. Але зато вони досягли життя вічного. «Хто мені служить, мені да послідує, і де я, там і слуга мій буде». Багатий юнак підійшов до Ісуса і задає питання: «Господи, а що мені доброго зробити, щоб наслідувати вічне життя?» Ви знаєте, турбувало його це питання, важливе питання. По правді, і блаженні ті люди, які переживають і правильно вибирають в своєму житті. І Христос прямо йому каже: «Знай заповіді, не праводійствуй, не убій, не краді, почитай отця і мать твою». Так, Господи, каже, від юності я зберіг це. Христос подивився на нього, полюбив його. Понравився юнак, прекрасний був. Але каже: якщо хочу бути досконалим, хочу йти в Царство Небесне, іди, каже, продай твоє імення, роздай нищим, приходь і слідуй за мною, взявши свій крест. Ви знаєте, оце ціна слідування за Господом. І Біблія каже, юнак відійшов з печаллю, проміняв, поправді, не заплатив цю ціну. Іди, продай те, що ти маєш, що не візьмеш з собою на небеса, що останеться тут на землі, роздай убогим. Христос бачив його боляче місце. Він бачив, до нього душа прив'язана до цього. Не всі він так казав, але цьому юнаку так сказав. І він проміняв Царство Небесне, спасіння на оце багатство. І Христос сказав, як трудно багатому войти в Царство Небесне. А другий євангеліст каже, як трудно надіючимся на багатство, який дійсно в багатстві має опору свою, війти в Царство Небесне. Тяжко такій людині, хто міняє багатство на Царство Небесне. Дорогі мої, це ціна. І далі награда слідування за Господом. Яка нагорода? Ученики задають питання: Господи, ну ось ми оставили все, пішли за тобою. А що ж нам за це буде? І Христос дає їм відповідь, що їм за це буде. Дивіться, яка 19 розділ Матвія із 27 віршика. Тогда Петр, відповідає, сказав йому: «Вот ми оставили все і послідували за тобою. Що же буде нам?» Ісус же сказав им: «Истинно говорю вам, что вы, последовавшие за мною в новой жизни, когда сядет Сын Человеческий на престоле славы Своей, сядете и вы на 12 престолах судить 12 колен израильских. И всякий, кто оставит дома, или братьев, или сестер, или отцов, или мать, или жену, или детей, или земли ради имени Моего, получит во 100 крат и наследует жизнь вечную». Ось награда. Всякий, хто оставить на цій землі раді мене і Євангеліка, дома свої, жінку свою, чоловіка свого, дітей своїх, тобто на перше місце поставить Господа, Христа Ісуса, Його служення, то яка отримала 100 крат більше. Ви знаєте, як часто люди обманюються, молоді люди, і вважають, о, це дорога ціна. Я не хочу йти за Господом, поки я молодий, повний сил, енергії. Я виберу свободне життя, комфорт і те, що мені хочеться для тіла. І вибирають. Але я вам скажу, вони глибоко помиляються. І той, хто вибирає Господа, подивіться, що ми маємо вже на цій землі. Каже, во 100 крат уже на цій землі. Ти будеш мати братів, сестер, дома. Будеш мати дуже багато. Приходи в церкву, це все рідні браті, сестри, правда? Це ті, хто моляться за тебе, підбадьорюють, підтримують. Так має бути. Ми маємо багато братів. Колись, казали, їхали 2 чоловіка. Брат і комуніст колись. Їхали в командировку. Ну і цей каже, ну що, маєш своїх братів, комуніст, давай, веди мене до своїх. І повів він їх, повів, каже, до своїх, постукав, каже, яка партійника, ось має партійний білет, будь ласка, пустіть на ніч. Каже, таких багато тут є, но, уходьте, каже, уйшов. Стидно йому стало. Брат каже, тепер йдете зі мною. Приїжджає, каже він, а він знав, де там віруючі в тому місці. Постукав в двері, каже, хто там? Каже, я, брат, каже, ваш. Прийшов, каже, хорошо, заходьте сюди. Накриває стіл, покормили, ось вам, каже, лягайте віддихати. Завтра вранці ми їдемо на роботу, ось там буде, каже, в холодильнику все, що вам треба, ось там ключ, будь ласка, розпоряджайтеся, нас не буде вдома. Це й дивиться, що це робиться, каже. Царство Небесне на цій землі. По правді, здивувався цей комуніст. Отак довіряють християни. Це вся браття, сестри на цій землі. Ось це є дійсно нагорода на цій землі. Дорогі мої, коли подивіться на життя людей, які познали Господа, прекрасні благословенні сім'ї, сильні сім'ї, правда? Багато дітей Бог благословляє, здоров'я дає. Так, бувають і спитання. Але подивіться тих, хто вибрав цей світ, гріх вибрав, хто вроді до розкоші, хто хотів свободу пожити. Мій брат Леня говорить, мої, каже, друзі, Одинка, сім'ї вже немає. Жінка уїхала в Канаду, а потім дітей забрали 5. Сам один, як палець, остався в себе вдома. Другий каже, вроді, женився 7 років назад. Сім'я, 5 дітей, але опять повернувся на гріховне життя. Наркотики, і буквально на прошлому тижні помирає, і хоронять його таким грішником. І коли подивишся, скільки таких людей, які вибирають гріховне життя, бідні, нещасні люди. Я не раз так кажу молодим людям: дорогенькі, зробіть правильний вибір. Тому що якщо виберете гріховне життя, який буде кінець, результат? Якщо вибираєш наркотики, кінець опять же, підеш прямо в ад, і на цій землі мучишся, томишся, бідний, а потім помираєш, і немає ніякої будущності. Дорогі мої, але той, хто вибирає Господа, награда його весьма велика, дорогі мої. Так що давай будемо служити Господу, любити Бога, йти за Господом, і будемо отримати нагороду. Награда наша – вічне життя. Прекрасне. І на цій землі, ще раз кажу, сильні, хороші сім'ї, на цій землі багато братів, сестер, друзів, на цій землі прекрасне, світле життя, просинаєшся трезвий, прекрасно пересідаєш в машину, не переживаєш, вдруг даже мене хтось вдарить, то я знаю, що я йду в вічне життя. Оце є дійсно ціна слідування, і це є нагорода від Господа. Хай Бог благословить нас в цьому і поможе нам йти за Господом завжди. Молодь, ніколи не обирайте гріховне життя. Диявол сьогодні показує, вроді то, блискуче, показує саме найкраще, але потім кінець, який буде, заведе в погибель. Але Господь на сьогодні дійсно, хоча буває тяжке життя, трудноватеньке життя, сім'ї, дітки маленькі, родяться діти, але ще раз кажу, життя вічне. Хоча вже на цій землі християни мають набагато краще життя, набагато легше життя, набагато щасливіше і більше радісне життя. Хай Бог благословить нас в цьому. Значить, читаю нужди, потім зроблю об'яву, будемо мати останню молитву. Помоліться за мене, я маю високий тиск, нехай Господь явить свою милість. Дякую за молитву, брат ваш. Брати і сестри, прошу помоліться за мого брата Івана Манчика, що живе в Сакраменто, і його жінку Ліду, бо вони дуже больні. Просить сестра Саня. Дякую за молитву. Будемо молитися. Помоліться за брата, помоліться за благополучний переліт нашої мами до України. Зарані дякую, сім'я Попович. Звершіть, будь ласка, молитву за зцілення нашої мами, що живе в Сакраменто. Вона попала до лікарні з внутрішньою кровотечею. Бажаємо, молимося, щоб Господь її оздоровив. Підтримуйте нас. Дякуємо, Леня і Оксана Кальчик. Будемо молитися. Помоліться за сина, щоб Господь визволив від залежності гріха і направив його на дорогу спасіння. Батьки просять. Помоліться за переліт наших батьків на Україну. Просить сім'я Козуб Юрій Юрійович. Дякую за молитву. Брати і сестри, учасники сутрешньої молитви. Поступила просьба, щоб в цій сутрешній молитві нести нужду до Господа за Леоніда Мамутюка. Нехай сам Господь вступиться і зцілить його. Василь Губарик. Значить, поступила і записочка за Льоню Мамутюка. Дорога церква, помоліться, будь ласка, за Льоню Мамутюка. Він в лікарні в дуже тяжкому стані. Дякуємо, родина просить. Значить, просьба є, щоб молилися за Льоню Мамутюка, пастора церкви. Пам'ятаєте, нас бував тут не раз. І щоб Господь йому дав іще здоров'я, тому що в нього строк, наскільки я зрозумів. І він лежить, можна сказати, нервно в комі. Так що, кажуть, що в реанімації лежить. Будемо молитися, щоб Господь явив свою милість. Дзвонила Валя Лінник, вона час від часу дзвонить. І просила теж, щоб за нею молитися. В неї дуже високий тиск, дуже каболіє. Це Валя Лінник, яка її колись, пам'ятаєте, значить, забрали і змордували її дочку в Такомі. Вона просила, щоб молилися, тому що я думаю, що і та трагедія дала їй на здоров'я. Вона боліє дуже сильно. Ну і я звертаюся ще раз до брата Володі. Виражаємо глибоке співчуття від імені всіх братів, служителів, тому що відійшла вічна сестра Лена. Хай Господь утішає всю родину вашу. Значить, похорони будуть в неділю вечором, зібрання буде прощальне з тілом. І в понеділок на 11 годин буде похорон. Там на кладбищі в Кенті, так, брат Володя? В Кенті на кладбищі. Значить, в неділю зранку на 10 годин ранку у нас буде молитва за дітей. Так що, будь ласка, хто бажає, щоб звершилася молитва за дітей, будь ласка, принесіть ваших дітей. Ну і ще одна така просьба. До мене дзвонив Василь Фісько, пастор церкви з Маутверна, і просив, якщо у вас є браття-пліточники, тому що вони строять молитовний будинок. Звісно, церква не така велика, десь 200 членів, вже довший час строять, розчитують до осені, закінчити все-таки. І просить, якщо у вас є пліточники, можуть допомогти нам положити плітку, бо в нас немає в церкві ще пліточників. То отозвіться, будь ласка. Ну і брат Вадим вже кажуть, на п'ятницю вони організували, не знаю, скільки їх буде. Хто є, той, хто спеціаліст, розуміє, навіть підсобники, бажають поїхати, потрудитися, вложити свій вклад в молитовний дім, в Маутвернені, будь ласка, зробіть це. Поїдьте в п'ятницю. Якщо не зможете в п'ятницю, дайте знати, може в суботу зможете. Отак є. Добре, можливо, ще хтось має якусь нужду, будь ласка, можете сказати. Ми помолимося за ці нужди. Будемо молитися, Толіка. Не почув, за? Подяку, будемо дякувати Господа. Брати і сестри, ми хочемо поїхати в Монтану в суботу раненько. Значить, ми будемо в суботу і в неділю. З братом Славіком, Ігор. Ми хочемо провідати там, де є брат з Закарпаття. Ну і також провідаємо тут все. Будемо молитися. Наскільки я знаю, друзі наші їдуть з Сакраменто теж, так? Будемо молитися, щоб Бог благословив їх там в Сакраменто. Вітання везіть і в Монтану, і в Сакраменто від нашої церкви. Будуть церкви Віктора Вронського і Каращука церкви. Так що хай Бог благословить вас. Поїде наша група, наших молодих братиків і сестер група. Ну і хто вже з ними. Поїде дехто старших. Так що хай Бог благословить, хранить в дорозі. Якщо більше немає, давайте встанемо наші ноги. І вознесемо подяку Господу, попросимо милості, благословення на всі ці нужди. Молимося. О, Господь, ми ще раз цей час перед Тобою стоїмо, Ісус. Дякую Тобі, Господь. Алілуя Тобі, Господь, дорогий. Алілуя Тобі, Дух Святий. Честь і подяка Тобі вічно, благословен наш Бог. Ти достойний слави, Ісус, Ти достойний, коли від нас, Боже, даш. Тобі слава, Тобі хвала. О, Тобі честь і поклоніння наш вічний, благословенний Бог. Алілуя Тобі, Ісусе, даш. Господи, Боже, даш, дякую Тобі, Ісус, хвала Тобі, слава Тобі, Господь, честь Тобі. Подяка Тобі, наш вічний, благословенний наш Бог. Алілуя Тобі, Господь, алілуя Тобі, Дух Святий. Боже наш, ми Тебе щиро дякуємо за це зібрання, яке триває для нас, за Твоє Слово. Так в обільній мірі Ти, Господь, дорогий, говорив до нас сьогодні через уста братів, через вірші, через псалми. Господи, Боже наш, слава Тобі, Ісус, хвала Тобі. Ти любиш нас, тому Ти говориш до нас, Ти наставляєш нас, Ти увіщуваєш, Ти нас готовиш, Господи, до вічності, Ісус. Ми Тебе дякуємо, дорогий Господь, що Ти нас ощасливив. І ми самі щасливі люди на цій землі, бо ми знаємо Тебе. При всіх скарбях, трудностях, переживаннях, розлуках, Господь, ми знаємо, Господи, що прийде той день, коли ми будемо там в вічності на небесах. І зустрінемо своїх близьких і рідних, Господь. Наша молитва до Тебе, утіш брата Володю, їхню родину, Господь, Рибок, тому що війшла в вічність сестра Лена, Господь, Присяжнюк, Боже наш. Але ми не скорбимо, як ті, які не мають надії, Господи. Ми маємо надію на зустріч, на вічність, Господь наш і Бог наш. Я прошу Тебе, благословляй тих, хто є хворий сьогодні, хто є тяжко хворий. Ти бачиш Льоню Залуцького, Господи, Боже наш, якому врачі вже дають декілька днів, Господи, Боже наш. Я ще раз Тебе прошу, укріпи його віру, саме головне. Підготуй його до переходу, Господи, Боже наш. Я Тебе прошу, Ісус, дорогий, освяти його повністю, Господь наш і Бог наш. Він перейшов і там зустрівся з Тобою, наш Господь. Це найбільша нужда і наше переживання. Саме головне, щоб душа була спасена, Господи, Боже наш. Благослови Ти, Господь, Льоню. Я ще раз Тебе прошу, останніх хворих благослови. Ти бачиш брата Льоні, Господь, Мамутюка, який попав в госпіталь, Ісус, дорогий, тому що в нього строк. Ісус, я прошу Тебе, дай ще йому здоров'я, Господи, зціли його. Господи, Боже наш, Толіка бабця, за якого ми вже чули, що він прийшов, Господь, в себе. Ісус, дорогий, я Тебе прошу, дай йому здоров'я. Останніх хворих ми несемо до Тебе на руках молитві, ісцеляй. Кого тяжкий гріб, Господи, ісцели. Ти є сильний Бог, щоб ісцеляти. Ти любу хворобу можеш ісцелити, Господь. Для Тебе нічого немає неможливого, Господи, ісцеляй хворих, Ісус. Я ще раз Тебе прошу, хто буде переїжджати, перелітати, Господь, храни в дорозі. Наші друзі, які будуть їхати на Монтану, бережи їх в дорозі і благослови їх там. Наші друзі, які будуть з Сакраменто їхати, благословити їх і храни їх, Господь. Хто буде через океан перелітати, Господь, в Україну вертатися, благословити їх, Ісусе, і будь з ними. Боже наш, Прийми подяки тих, хто тебе дякує, Господь та Бог наш. Ще раз запрошую, судороги, за Валю Лінник, яка так багато перенесла, Господь. Вона часто дзвонить до мене, Ісус, просить, щоб церква наша молилася за неї. Ісус, дай їй здоров'я, Господь, восстанови її, Господь, здоров'я. Ти є сильний Бог восстановити. Наш Господь, і укріпити її, Боже наш, і благословити її, Господь. І останні всі нужди ми несемо до Тебе. Просимо милості Твоєї, защити і благословення. Благослови церкву нашу. Господи, Боже наш, храни в дорозі, в транспорті, Господи, оберігай. На кожному місці будь з нами. На Тебе надіємося ми і в руки Ти віддаємося. За все Тебе дякуючи, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь.